Добрий вечір. В ефірі новини на UA Миколаїв. В студії працює Вікторія Андрушків. На початку коротко про головні теми випуску. На Миколаївщині зафіксовано 103 випадки коронавірусної хвороби. Бійці Національної гвардії України долучились до акції «Здай кров, врятуй життя дитині». Станом на 23 квітня у Миколаївській області зафіксовано 103 випадки коронавірусної хвороби. Про це кореспондентам Суспільного розповіла речниця Миколаївського обласного штабу з протидії коронавірусу Валерія Котовська. Медичних працівників 30, за добу нових випадків 4. В місті Миколаєві виявлено 10 нових осіб, 10 осіб в цілому. Місто Южноукраїнськ таки залишається одна особа, місто Первомайськ 5 осіб, Арбузинський район 5 осіб, місто Вознесенське та Вознесенський район 34 особи, Доманівський район 46 осіб, Казанківський та Врадіївський по одній особі. Померло від наслідків на сьогодні одна особа. Одужавших людей у нас на даний час немає, всі продовжують лікування. Нові особи у нас виявлені у місті Миколаєві та в Доманівському районі. Три особи в Доманівському районі та одна особа в місті Миколаєві. Стосовно ШВЛ, станом на вчора жодної людини не було підключено. Інформація за сьогодні буде тільки завтра. Там на 21 квітня було 18 дітей, це віком до 16 років. 4 на амбулаторному лікуванні, а всі інші на самоізоляції. Ось ця різниця в медиках, тобто вчора було 23, а сьогодні 30, через те, що в ході епідрозслідування було виявлено, що серед раніше виявлених медиків більше, ніж ми думали. На 7 осіб. На сьогодні в обласному центрі лікування інфекційних хвороб перебувають 17 пацієнтів, 12 з них з пневмонією. Про це під час брифінгу в Миколаївській обласній державній адміністрації розповів заступник голови адміністрації Олександр Трайтлі. Лікування цих пацієнтів з пневмонією здійснюється відповідно до затверджених МОЗ протоколів. І якщо це середня або легка форма пневмонії, то пацієнти доліковуються за місцем проживання з дотриманням всіх протиепідемічних заходів і правил по інфекційному контролю. У них робиться ПЛР-тестування. Якщо підтверджується, що в них є COVID, то їх відвозять або в нашу обласну лікарню, або в Первомайську, центральну районну лікарню, яка у нас перепрофільована під інфекційну лікарню. Олександр Трайтлі додає, на Миколаївщині немає швидких темпів розповсюдження коронавірусу. У нас зафіксований був спалах в Доманівці через обстеження контактних осіб. Зафіксовано спалах і відповідно виявлені всі контактні особи. Це не значить, що в нас високі темпи розповсюдження захворювання. Це все від однієї тієї ж особи, яка контактувала з іншими. Тому ніякого спалаху в нас на даний момент немає. Якщо, як вам вже зазначав на початку доповіді, з 300, майже 300 проведених за останню добу тестів, у нас всього 4 підтверджених результати. Сьогодні у Миколаєві коронавірусну хворобу підтвердили ще в однієї людини. Загалом у місті 10 людей з COVID-19. Четверо на стаціонарному лікуванні, ще шестеро знаходяться на самоізоляції. У нас захворіла жінка, 71 рік, яка є рентген-лаборантом міської лікарні номер 3, перебуває в самоізоляції з 21 числа. Обстежена була, стан задовільний, протікає безсимптомно захворювання, знаходиться під динамічним спостереженням дільничної служби. 4 в лікарні, дівчинка 6 років, її дідусь, медсестра міської лікарні номер 3, і чоловік з пневмонією, у якого був виявлений ковід, тому що всі пневмонії зараз обстежуються на ковід. Середньої важкості знаходяться на стаціонарному лікуванні. Погіршення стану не спостерігалося.
Відсьогодні у Доманівському районі встановлені блокпости. В'їзд та виїзд закриті. Там найбільша кількість захворілих на COVID-19 у Миколаївській області – це 46 людей. Сьогодні коронавірус підтвердили у 3 людей віком від 30 до 64 років. Вони з одного кола спілкування. У нас центральні дороги – це Р-75 і Т-15. На всіх цих направленнях буде, скажімо так, стояти пост, один медик, один поліцейський і один представник громади. Це за межами села Копані, це кілометрів 7 від села Щасливка, це вже межі району, за селом Прибужжя і за селом Мостове. Щоб все ж таки убезпечити інші регіони, щоб не поширювалася хвороба, щоб, не дай Бог, скажімо так, не було порушень з боку тих людей, які на самоізоляції. Ну, крім того, що контроль все-таки температурний, чи як зараз говорять, так? Є певний алгоритм, є рекомендації від державного штабу щодо ліквідації наслідків епідемії коронавірусу. Одна особа підтвердження має, це проживає в селі Прибужжя, Прибузької об'єднаної територіальної громади. І дві особи підтвердження – це село Петропавлівка Доманівської об'єднаної територіальної громади. На 5 локаціях патрульні поліцейські влаштували рейд щодо дотримання водіями громадського транспорту карантинних обмежень. Кільце між Херсонським шосе та проспектом Центральним. Тут з обох боків руху транспорту патрульні зупиняють маршрутки, автобуси та тролейбуси. Такі ж пости поліцейських працюють на інших кільцевих розв'язках міста. Патрульні перевіряють маршрутні транспортні засоби, скільки вони перевозять пасажирів. Обов'язково у кожного пасажира повинен бути документ, підтверджуючи його особу, та спеціальна перепустка, яку видає міська влада. По кількості пасажирів для кожного транспортного засобу це своя кількість, стільки, скільки сидячих місць у даного автобусу чи тролейбусу. Якщо виявляється особа без перепустки, ми не націлені, ще раз хочу сказати, у нас немає на меті покарати людей. Ми в першу чергу проводимо профілактику. Тому ми пропонуємо людині вийти з транспорту, чим саме припиняємо правопорушення. Якщо є якісь конфліктні ситуації, або якщо людина не хоче, ну тоді вже складається протокол за статтєю 44 прим. 3 Кодексу України про адмінправопорушення. Штраф за це складає від 17 до 34 тисяч гривень. Водій цієї маршрутки замість 20 дозволених віз 24 пасажири. Скажіть мені, на якій підставі ви перевозили 24 пасажири? Один був мій напарник, другий був кондуктор. Так, і ще два. І бабушка з дідусем, пенсіонери. Там... Добре, я вас розумію. Но ви ж розумієте, що ви наражаєте людей на небезпеку своїми діями. Адмінпротокол буде направлено до суду. Загалом за період карантину миколаївські патрульні поліцейські склали 26 протоколів за порушення карантинних обмежень. Олександр Гордієнко, Сергій Куропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв. Миколаївська обласна державна адміністрація вживає заходи щодо підтримки малого та середнього бізнесу в області в умовах карантину. Зокрема, йдеться про сприяння у реалізації державної програми «Доступні кредити 5-7-9» та регіональну ініціативу «Купуй на Миколаївщині». Про це під час брифінгу щодо заходів з протидії поширенню коронавірусної інфекції розповіла заступниця голови Миколаївської облдержадміністрації Тетяна Стахевич. В рамках програми розвитку малого та середнього підприємництва у Миколаївській області на 2019-2020 роки діє проєкт «Часткове відшкодування відсоткових ставок за кредитами, що надаються державними та комерційними банками» на реалізацію проєктів суб'єктам малого та середнього підприємництва для створення нових робочих місць.
Також з метою підтримки представників малого та середнього підприємництва в області розпочато ініціативу «Купуй на Миколаївщині», яка може перерости в регіональний маркетплейс Миколаївської області. Мета ініціативи – це поширення інформації про кожного підприємця в соціальних мережах, привернути увагу саме до виробників продукції на території Миколаївщини, які опинились в умовах ізоляції та простою, а також залучати нових клієнтів. Зазначена інформація розміщена на сайтах Миколаївської обладміністрації. Правоохоронці продовжують слідкувати за дотриманням миколаївцями умов карантину. Відпрацьовують парки, сквери, зони відпочинку, прибережні зони та магазини. Парк Адміралтейський. Поліцейські помічають жінку з дитиною без масок. Проводять роз'яснювальну роботу. Маски общественное место. Это считается общественное место, вы все равно должны быть в маске. И в парке пребывать вообще запрещено. Я поняла. Пожалуйста. И, как говорится, лучше находиться дома и не подвергать опасности. Правоохоронці нагадали про основні правила дотримання карантину. Перебувати в засобах індивідуального захисту заборонено, збиратися кількістю більше двох осіб. Після домоволодіння то залишатися постійно вдома. Так, будьте відповідальні, залишайтеся вдома. На даний час продовжуються заходи щодо карантинних обмежень. Хотілося б нагадати громадянам, що відповідно до постанови Кабінету міністрів від 11 березня 2020 року, номер 211 зі змінами, введено наступні обмеження. Такі як, наприклад, перебування в громадських місцях групою осіб більше, ніж дві особи, перебування дітей до 14 років без супроводу дорослих. З початку карантинних заходів поліцейські Миколаївської області склали 68 адміністративних протоколів щодо порушення карантинних правил та норм, які всі скеровані до суду для прийняття рішення по суті. Поліцейські управління превентивної діяльності у Миколаєві провели інформативно-профілактичний захід, спрямований на попередження домашнього насильства під час карантину. В громадських місцях, адмінбудівлях, магазинах правоохоронці розклеїли листівки з інформацією, що таке домашнє насильство та як захистити себе від нього. Это полиция совместно с общественными организациями разработала информационный стенд, как побороться с домашним насильством и как защититься от него в условиях карантина. Можете ознакомиться. Поліцейські організували просвітницьку роботу серед жителів міста. Розповіли їм, що робити та куди звертатися, якщо людина стала жертвою насильства. Ці листівки були розповсюджені у місцях інформаційного доступу для громадян. Ці листівки направлені на те, щоб ті громадяни, постраждалими від домашнього насильства, знали свої права та знали, куди захиститися в тому випадку, якщо ці події вже сталися. Першочергово в рамках своєї роботи та діяльності ми постійно громадянам рекомендуємо звертатися на лінію 102 для безпосереднього захисту себе та своїх прав. Та потім можна звертатися на безкоштовну гарячу лінію для жертв домашнього насильства, яка працює цілодобово. Це номер 1547, він є безкоштовним як з мобільних, так і стаціонарних номерів телефону. І також ці листівки направлені на те, щоб знати той важливий алгоритм дій, які громадяни повинні виконувати для забезпечення власної безпеки та безпеки членів своєї сім'ї. 15 бійців Національної гвардії України долучились до акції «Здай кров, врятуй життя дитині». Кров здавали для онкохворих дітей. Катерина Петренко, чия племінниця бореться з онкологічною хворобою, розповідає про необхідну донорську кров. От моя племінниця на фото Ельвіра Котляр. Ось моя племінниця на фото Ельвіра Котляр. Зараз вона проходить другу хіміотерапію в онкогематологічному відділенні дитячої лікарні. В неї рак шлунку, зараз їй необхідні великі вливання крові, безпосередньо тромбоцитів. В неї дуже рідка група крові, третя, і це дуже важко своїми силами знайти людей, які підходять по цій групі крові, по резусу. У багатьох у зв'язку з карантином немає можливості доїхати, навіть у тих, хто хоче здати.
Організували марафон допомоги онкохворим дітям за ініціативи благодійної організації «Захист вітчизни». Наша акція, наш марафон називається «Здай кров, врятуй життя дитині». Вона вже триває приблизно 2 місяці. На протязі 2 місяців ми привозимо військових, які здають кров, тому що під час карантину людей, донорів дуже мало. А донорів для тромбоцитів ще менше. На станції переливання крові постійно закінчуються запаси крові, тому що потреба є велика, але поповнення запасів не дуже велике. Курують марафон представники спілки «Система колективної безпеки». Все йде системно. Тобто ми знаємо, скільки дітей хворіє, ми знаємо, скільки крові потрібно, ми знаємо, де її шукати. Тому є у нас дуже великі дружні стосунки майже зі всіма військовими частинами Миколаєва. Здати кров дітям прибув боєць строкової служби Національної гвардії України військової частини 3039 Олексій Стрелков. Військовий каже, здає кров вчетверте. Коли запропонували долучитись до акції марафону, погодився, не вагаючись. Це, по-перше, корисно для себе, бо що кров, вона, коли її здаєш, вона потім заново очищається. І, по-перше, поможе і іншим людям. Ця кров потрібна і зараз тяжко, не всі хочуть здавати її, так, щоб допомогти. Ось вони проходять оформлення, далі вони проходять обстеження і вже є сама донація, а вже після донації ми розподіляємо запаси крові згідно потреб. І, по-перше, задовольняються потреби дитинства. Те, що потрібно дитячій онкології, дитячій лікарні, взагалі, це на першому місці. Далі вже це пологові будинки і усі інші лікувальні заклади. На 2-му поверсі станції переливання донорів розподіляють на групи. Якщо доза крові складає 450 мл, то донор, ми дивимося, яка потреба на сьогоднішній день є в еритроцитах і в плазмі. Якщо у нас достатньо еритроцитів, то донор направляється на плазму. Нацгвардійці, які сьогодні здають кров, це бійці строкової служби, контрактники, офіцери. Для кожного військовослужбовця з моменту, коли він здав кров, він прибуває до військової частини та він звільняється від усіх видів нарядів. Тобто в цей день він відпочиває. І в нього є 1 доба до відпустки або позачергове звільнення, коли йому потрібно. Олександр Гордієнко, Сергій Куропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв. На цьому я з вами прощаюсь. Бережіть себе та своїх рідних. Не хворійте. Побачимось.